Після Революції Гідності минуло вже 2 роки, проте інтерес до колишніх високопосадовців часів Януковича залишається дуже високим. Деякі з них активно ведуть блоги у соціальних мережах, а інші перебувають невідомо де. Одним із найвпливовіших посадовців режиму колишньої влади був екс-міністр вугільної промисловості Едуард Ставицький. Зараз у нього нова батьківщина – Ізраїль. І нове ім'я – Натан Розенберг. Він запевняє, що з України не втікав. Последние дни февраля я спокойно находился в Киеве. Я был на государственной службе. Я не мог себе позволить бегство, в отличие от многих других. Я спокойно передал проданную дела и печать в кабинете после всех назначений, сдал обязательства и уехал. Кілька спроб українських правоохоронців домогтися видачі Розенберга Ставицького закінчилися нічим. Однак, коли Ставицький рік тому спробував відвідати Москву, в аеропорту Тель-Авіва його затримали спецслужби Ізраїлю і відправили за місцем проживання. З серпня 2014-го Ставицького розшукує Інтерпол. В його будинку правоохоронці знайшли 42 кілограми золота, валюту та цінні речі. Після порушення кримінальної справи Генпрокуратура заарештувала 5 маєтків втікача. Проте екс-міністр запевняє, що статки нажиті чесно. Часть драгоценностей и часов принадлежала моим родственникам. Кое-что принадлежало мне. Это изложено в наших заявлениях, где мы просим, чтобы нам это вернули. Еще раз, я пришел из бизнеса. Я себе мог позволить на тот момент многое. Нині Ставицький Розенберг продовжує заробляти на енергоносіях і, судячи з усього, почувається цілком комфортно. За 2,5 роки колишні українські високопосадовці знайшли собі нові батьківщини, де змогли за рахунок виведених з країни коштів непогано влаштуватися. А українське суспільство продовжує чекати правосуддя. Та чи дочекається?